Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 10 вересня орієнтовно склали. Особового складу 52 250 осіб ліквідовано, танків 2136 бойових броньованих машин 4 584, артилерійських систем 1259 одиниць, РСЗВ 311, засоби ППО 162, літаків 239. Гелікоптерів 212, автомобільної техніки та автоцистерн 3426, кораблі катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 898, крилаті ракети 215, спеціальна техніка 116. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках.